вам же треба сказати, що на кобзі грали по-різному. Там міг би грати європейські барокові канти, що ви будете зараз чути кант про Лами Єва. Так? І є виконавці сьогодні, як Тарас Компаніченко, хто так і грають по-європейському. А є інші, як Остап Версай, хто грають по-східному. Так? По-азіатському, я не знаю, як називати, по-турецьки. Напевно, той турецький уд на нашій границі і умовній границі, там українці добре знали і самі Версай. Ah.
Спідво